Привачте, у мене там, бачите, кішка. Хай буде вона хороша. Привіт. Мене звати Катя, я вчуся у школі у Києві, це столиця України. І я розмовляю як рідними мовами українською та російською. Доволі добре знаю англійську. Кішка не ліз, кішка. Моя кішка полізла із дому, ну, не суть. Також я вчуся німецьку, японську і ще деякі мови, так сказати, коли є час. Наприклад, ісландську та фінську. Тобто я люблю мови, дуже люблю мови, мені подобається розбиратися в них. Я також хочу поступити на лінгвістику куди-небудь. Ось. Я хотіла, напевне, у цьому відео трошки розказати про те, як у нас українська мова взагалі функціонує в Україні. Ну, як здавалось би, напевно функціонує. То всі розмовляють українською, та й все. Та ні. Пережиток СРСР, те, що всі розмовляють російською мовою як ще одною, як мінімум, або як просто рідною, незважаючи на те, що по, так сказати, етнічній характеристиці вони не росіяни, ці люди. Ось тому у нас дуже багато людей розмовляють російською набагато частіше, ніж українською, незважаючи навіть на те, що російська не є державною мовою. Ну і це доволі сумно. Я хоч більшість життя прожила у місті на Заході, і як здавалось би, ну, у нас так вірять, що на Заході розмовляють українською мовою такою доволі чистою. Говорить вже про Львів там, чи Закарпаття, де взагалі діалекти, хоч дай Бог мені зрозуміти. Тому у мене у місті Рівне, це в обласному центрі, ну все було доволі сумно, якщо чесно. Більшість людей просто розмовляли на суржику. І коли я приїхала сюди, якби я старалася розмовляти все ж таки українською доволі чистою. Проте, коли мене в перший раз не зрозуміла однокласниця, ну, я розумію, що вона розуміла, що я говорила, але їй було просто незвично. Я зрозуміла, що треба переходити на російську мову, і насправді я навіть почала забувати українську мову, це дуже сумно, тому що дійсно і інтернет, і всі люди навколо розмовляють тебе російською мовою. Дуже тяжко при цьому розмовляти якоюсь іншою. Ну, особисто мені. Я знаю людей, які навіть при такій ситуації все одно розмовляють українською мовою, проте мені це дуже тяжко. Ось. Ну, але так, я і читаю, і пишу українською мовою, всяке. Так що, ну, я не стараюся, якби, ну, українською, ну, то й що. Я стараюся якось це підтримувати, так сказати, у собі. Тому, ось. Це, напевно, все, що я хотіла розказати українською мовою.